Як почути свою дитину з вітерцем до школи та сніг у радість? Про це розкажемо вже за мить. Вітаю в ефірі новини на телеканалі Віта. Зі снігопадом впорались, як місто пережило перші зимові опади. Веселою учнівською компанією на уроки. Протест євробляхерів, чого вимагають учасники акції. Перший сніг, перші колапси. Більше тижня окремі регіони України вкриває білим простирадлом. Сніг поставив столицю у кілометрові затори. У Вінниці зима також давала про себе знати, однак швидше потішила, ніж налякала. Із першою ожеледдю всередині листопада комунальники впорались за лічені години, а цієї ночі їм довелось розчищати вулиці від першого снігу. О 20-й на вулиці вийшла прибиральна техніка. Обробляли дороги проти ожеледною сумішшю, розчищали зупинки громадського транспорту та тротуари. На прибудинкових територіях працювали 685 двірників і 21 одиниця тротуарно-прибиральної техніки. Оцінити результат їхньої роботи вінничани змогли вже вранці. Заторів чи збоїв руху громадського транспорту не було. Вже місяць діток з мікрорайону Академічний вранці на навчання підвозить муніципальний шкільний автобус. Щодня це близько 30 учнів, які ходять до шкіл номер 10, 18 та 25, написав на своїй сторінці у Фейсбук міський голова Сергій Моргунов. Рішення запровадити додатковий маршрут саме для школярів цього нового мікрорайону приймали на прохання батьків. Для дітей це зручно, до того ж вони можуть користуватися учнівськими проїзними, а батькам спокійніше. Без проблем дістались учні до шкіл і сьогодні. Дороги від снігу були розчищені. Ну а як курсує автобус і скільки це коштує, дізнавалась наша знімальна група. Цей автобус тепер підвозить учнів, які живуть в Академічному, до шкіл мікрорайону Вишенька, оскільки своєї тут поки що немає. Зранку учні, хто сам, хто у супроводі старших, поспішають на зупинку. Автобус відправляється о 7:50 і це єдиний рейс. Батьки зізнаються, він значно полегшив життя як їм, так і їхнім дітям, бо пряме транспортне сполучення між Академічним і Вишенькою відсутнє. Ой, це кошмар був, тому що потрібно було йти пішком до електромережі. Там де ще на монтаж, або сідали на шкільний автобус Сабарова, але частіше всього він не ставав, тому що дітей везе Сабарова, бідком забитий, неможливо було доїхати. Тому батьки об'єдналися і звернулися до міської ради із проханням відкрити додатковий автобусний маршрут. Серед них і Анатолій Маліць. Я і ще декілька груп батьків йшли через адміністрацію 10-ї школи. Деякі батьки вони пішли напряму до Сергія Моргунова, до нашого мера. Він нам пообіцяв автобус і пройшло там 2 неділі, якраз ми отримали автобус. Перший рейс був 16 жовтня. Спочатку автобус курсував у тестовому режимі, але досить швидко набув популярності. Щоденно його послугами користуються кілька десятків учнів. Їх обов'язково супроводжують 2-3 батьків. Відтак діти у надійних руках. Раніше було хуже, тому що приходилось вставати раніше і йти на 12-я. А зараз вже на 7 маршрутки хорошо. Автобус муніципальний. Оскільки на нього не розповсюджується програма «Шкільний автобус», яка діє лише в сільській місцевості, проїзд платний. Квиток коштує 5 гривень. Проте ця сума значно нижча тієї, яку доводилося витрачати раніше. Щоб маршрутками їхати, я за себе платила повну вартість 6 гривень, за дитину відповідно половину 9. 2 маршрутки пересідала, це вже кошти. Так, 9 плюс 9. Проїзд в автобусі можна здешевити завдяки учнівському квитку. Для дітей у нашому місті, по-перше, продається учнівський. Він на 70% дешевший учнівський квиток, ніж звичайний квиток проїзний у автобусі. Він є вигідний тому, що цей квиток можна використовувати не лише під час навчання, а взагалі діти, які користуються послугами автобусів. Практика підвезення дітей до шкіл із віддалених мікрорайонів у Вінниці не нова. Окрім Академічного, діють маршрути із Сабарова та хутора Шевченка. Алла Хоменко, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».
Власники авто на єврономерах влаштували мітинг під стінами ОДА. Вимагали скасувати закони, прийняті Верховною Радою, стосовно розмитнення автомобілів із Європи. Кажуть, їхні пропозиції не врахували. Подібні акції пройшли чи не по всій країні. Чого вимагали, знає Тетяна Орлова. Доступного розмитнення авто на єврономерах. Цього вимагали учасники акції під будівлею обласної ради. Хочуть, аби народні депутати скасували прийняті 8 листопада закони. Кажуть, згідно з ними, за розмитнення автівки з Європи доведеться заплатити удвічі більше, ніж за машину. Наприклад, якщо взяти середній автомобіль, який коштує за кордоном, людина купує його за 1500 гривень, доларів, вибачаюсь, або євро, то акцизна ставка тільки на нього в Україні, якщо це автомобіль десь 15 років, буде коштувати приблизно 2500 тільки акциз. Ще плюс збори до пенсійного фонду, ще збори на прибуток і військовий збір. Представники автоєвросили підготували власні пропозиції, однак у Києві їх не врахували. Власники Євробля готові заплатити за розмитнення половину вартості авто, адже купити українське їм не по кишені. Вони дуже дорого коштують, вони на порядок в 2-3 рази більше, ніж у Європі. Ми хочемо, щоб в нас було доступне авто і доступне розмитнення. Своє звернення до парламентарів та президента учасники акції передали заступнику голови Вінницької обласної ради Ігорю Хмілю. Він пообіцяв внести його на голосування депутатів облради. Якщо ми хочемо результату, напевно, нашій державі на депутатів треба допомагати їм працювати. Да? То я вас запрошую, приходьте, допоможіть депутатам правильне рішення прийняти. Мітингували власники Євроблях іще на трасах у напрямку Хмельницького, Києва, Умані та Могилева-Подільського. Подібні акції пройшли по всій Україні. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Вулицю Максима Шимка тимчасово перекриють. А все тому, що на цій ділянці ремонтують мережі водопостачання. Роботи триватимуть до 23 листопада. Тож автобус номер 17, залізничний вокзал Тяжилів і маршрутка номер 3А курсуватимуть в обох напрямах по Немирівському шосе та Чехова. А ось 17Б їздитиме в обох напрямках по Немирівському шосе, вулиці Чехова, Антонова та Шимка. Створення об'єднаних територіальних громад на Вінниччині – реалії та перспективи. Батьки та діти – як зробити складні стосунки простими. Школа мистецтв для карапузів. Урядові реформи, децентралізація та дерегуляція сприяють інвестиційному клімату в Україні. Це відзначили представники німецького бізнесу під час зустрічі із прем'єр-міністром. Вона відбулась напередодні візиту Володимира Гройсмана до Німеччини. Нині ця країна входить до п'ятірки держав-партнерів України за обсягом товарообігу і наразі, за словами глави уряду, стоїть завдання збільшити його до 10 мільярдів євро. Інвестиції ми сьогодні маємо вже від німецьких компаній. І те, що ми почули сьогодні на найвищому бізнес-рівні Німеччини, інвестиції будуть в автомобілебудування, в хімічну промисловість, в агропромисловий комплекс. І більше того, є вже думки про створення цілісного автомобілебудування в країні. Інструменти співробітництва ОТГ у контексті зміни адміністративного устрою в Україні обговорили учасники круглого столу у Вінниці. В ході дискусії йшла мова, зокрема, і про можливості використання закордонного досвіду, діяльності муніципалітетів та взаємодії громад. Але ключовим питанням зустрічі стало формування перспективного плану. На Вінниччині його вже розглядали 8 разів. Остаточний варіант мають ухвалити у найближчі місяці. Це критична позиція, тому що далі вже переходимо в ступінь некерованості території. Є виклики, які пов'язані не тільки з чистим управлінням, а й стратегуванням майбутнім і просторовим плануванням. І сьогодні наразі ми бачимо, що більшість громад зацікавлені, саме об'єднані громад зацікавлені приймати активну роль в цьому, приймати участь в плануванні. Щонайменше 67 об'єднаних територіальних громад має бути на Вінниччині. Таку робочу версію перспективного плану розробили фахівці Вінницького центру місцевого самоврядування. На початку реформи планувалось більше сотні ОТГ. Є етапність сприйняття цього документу. Перша обласна адміністрація робочої групи вносить на сесію обласної ради. Вони розглядають, приймають рішення, а потім Кабінет міністрів погоджують чи не погоджують. Тому фінальна стадія завершення плану – це буде після Кабінету міністрів.
І, власне, показує, що 106 було затверджено зовсім іншу кількість. Відповідно, це говорить про те, що бажання обласної ради, це ж не обов'язково прийняття Кабінету міністрів. А Кабінет міністрів – це не просто одне міністерство регіонального розвитку, це і фінанси, економіка, і інші, які приймають або не приймають цю логіку об'єднання. На сьогодні на Вінниччині створено 38 об'єднаних територіальних громад. У них проживають близько 20 тисяч людей. Батьки і діти, як почути один одного про важливість правильних стосунків у сім'ї, йшлось на форумі «Відповідальне батьківство». Захід приурочили до Всесвітнього дня дитини, який відзначають сьогодні, 20 листопада. Його головна мета – привернути увагу до проблем дитини. Наразі освітяни, представники Центру соцслужб, батьки, поліцейські, психологи та дитячі омбудсмени радились, як знайти порозуміння. Їх слухала наша Олена Гук. Батьки і діти – одвічна тема. Як почути один одного та порозумітися, говорили на форумі «Відповідальне батьківство», який приурочили до Всесвітнього дня дитини. За стіл перемовин сіли освітяни, представники соцслужб, батьки, поліцейські, психологи та самі діти. Ольга Какасьян – одна з них. Дівчина певна, батьки і діти мають бути друзями. Однак в її оточенні мало хто може цим похизуватися. Дуже багато знаю випадків таких, коли діти не можуть розмовляти зі своїми батьками, напряму говорити свої основні проблеми, такі, які їх цікавлять. І потім через те, що вони не можуть бути повністю відкритими зі своїми батьками, дуже багато трапляється проблем. Аби зрозуміти проблеми дітей, цього року в вінницьких школах вперше провели опитування. Учням запропонували відповісти на декілька запитань. Чи трапляються в сім'ї конфлікти, чи поважають їх батьки та цікавляться їхніми інтересами? А головне, чи відчувають себе підлітки щасливими і захищеними? Відповіді були різні. Моя подруга розповідає, що деколи вона просто боїться розказати про свої оцінки, бо боїться, що мама її насварить, чи тато насварить, і вона, на жаль, не дуже близька з батьками. Взагалі зараз така ситуація з моїми однолітками, що багато хто більше надає перевагу тому, щоб поспілкуватися з друзями, адже вони бояться критики батьків, що батьки не зрозуміють або будуть сварити. Проблеми у сім'ях є, такий висновок соцпрацівників після опитування. Не всі батьки розуміють, що треба шукати шлях до своєї дитини, до її душі і намагатися як більше з дитиною проговорювати всі питання, які дитину цікавлять. Тож психологи радять батькам довіряти своєму чаду і не нав'язувати йому своїх думок. Водночас бути начеку, аби не втратити контакт із ним. Зрозуміти, що стосунки зіпсувались, допоможе поведінка дитини. Найперший прояв – це абсолютний протест на все. Пошкодження якихось речей, розливання води, молока, побутових речей, отакі от зовсім дитячі, зовсім такі безглузді виходки. Це перший дзвіночок, коли батькам треба задуматись над тим, що щось у них в родині не так, що дитина цим намагається повернути їх обличчям до себе. Затвердженням фахівців, недолюблені і непочуті батьками діти виростають із почуттям образи на всіх. Натомість ті, до яких ставились із розумінням і повагою, краще навчаються, менше схильні до стресу, здатні будувати здорові стосунки з іншими і до 30 років більшість з них стають успішними і освіченими людьми. Олена Гук, Дмитро Гідулянов, телеканал «Віта». У Вінницькій школі мистецтв «Вишенька» відкрили групу «Бебі Арт». Двічі на тиждень уроки естетичного виховання відвідують немовлята з мамами. Заняття розраховані на дітей віком від 3 місяців до 3 років. Тут вони танцюють, співають, вправляються у виробах хендмейд та виконують завдання на розвиток дрібної моторики. Чого навчились малюки за перших 4 заняття, дізнавалась Ірина Корж. Так на своїй немовлячій вітаються вихованці гуртка «Бебі Арт». Ці малюки ледь зіп'ялись на ноги, а вже навчаються. Сьогодні в них 4-те заняття. Нікіті рік і 5 місяців. Його мама Аня в декреті, тож вирішила урізноманітнити будні малюка. Штука класна, тому що з дітьми займаються ще викладачі, тобто дитина переключає свою увагу ще на когось, звикає до того, що треба слухати і чути ще когось. Заняття розраховані на дітей від 3 місяців до 3 років, тож до них активно долучають матусь. Гусі, гусі,
Кажа. Їсть хотіте? Тетя. У парі витанцьовують, грають на музичних інструментах, вчаться співати та бавляться. Викладачі, які мають прекрасний підхід, вони не намагаються коригувати заняття під дітей. Групка маленька, тут дуже чисто, дуже за цим охайно доглядають. Як і інші матусі, Яніна сподівається, завдяки школі танцюрист Артемко зможе в майбутньому краще адаптуватись до дитсадка. Вони більш відкритіші становляться, це да. Вони більш між собою спілкуються, більш повторяють. Таких груп раннього розвитку для дітей у комунальних закладах не було, каже директорка школи. Ідею започаткувати уроки для крихіток виникла давно. Її запозичили в одній із німецьких шкіл. Ми мали забезпечити дітям і батькам гарантії якісь. Ну, що маю на увазі? Гарантії там санітарних норм, гарантії методики, гарантії фаховості викладачів. Ініціативу підтримав Вінницький міський голова Сергій Моргунов. Для бебі-арт облаштували клас, обладнали спеціальними меблями, іграшками, дитячими музичними інструментами. Викладачі ж розробили спеціальну програму. Комплексне заняття включає образотворче мистецтво, ритміку та музику. Дітки пов'язують, наприклад, низькі звуки з ведмедиком, високі із зайчиком, і вони відповідно реагують. Усі заняття лише в ігровій формі. Це, по-перше, ігри, які допомагають дітям вивчити кольори. Це ігри на мілку моторику рук. Зібрати, розкласти. Навчають малечу двічі на тиждень. Щоб записати малюка на гурток, потрібно взяти довідку про стан як його, так і маминого здоров'я в сімейного лікаря. Наразі у школі з нетерпінням чекають на поповнення новачків, яким від 3 місяців. Ірина Корш, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта». Кращі аматорські колективи училищ та ліцеїв області змагались у вокально-танцювальному конкурсі народного мистецтва. Гала-концерт «Перлини рідного краю» пройшов у Палаці мистецтв «Зоря». Сюди з'їхались майже 3 сотні учнів із 14 закладів освіти, які пройшли 2 попередніх етапи відбору. Головний акцент фесту – українське народне мистецтво. Це національно-патріотичне виховання. Ми ставили таку мету, щоб діти більше зрозуміли саме мистецтво нашого Подільського краю. Це костюми народні, це пісні, це самобутні якісь твори, які вони сьогодні будуть виконувати. Ансамбль «Молодість» 5-го художнього профтехучилища презентує на фесті 3 номери. Перерва між кожним кілька хвилин, тож потрібно налаштуватись, поправити макіяж і вперед за перемогою. Звичайно, є хвилювання, адже у нас тільки початок року і дуже багато тих дітей, які тільки розпочинають танцювати, тому вони надзвичайно хвилюються, але я вважаю, що вони вийдуть на сцену перший крок і я думаю, все ж таки вони будуть думати про те, як гарно себе подати і хвилювання відійде на другий план. 25 листопада стартує дитячий пісенний конкурс «Євробачення-2018». У Мінську відбулась офіційна церемонія відкриття. Під час жеребкування з'ясували, що шоу розпочне представниця України – талановита вінничанка Дарина Красновецька. У Мінську дівчинка виступатиме із піснею «Say Love». Її ідея – закликати людей із всього світу відмовитись від війни та об'єднатись заради великого та світлого почуття любові. Правила дитячого Євробачення не забороняють. Дозволяють глядачам відправляти смс за учасників зі своєї країни. Голосувати можна, починаючи з п'ятниці 23 листопада на сайті Junior Eurovision і до початку прямого ефіру в неділю. Тож кожен охочий може допомогти Даринці перемогти. Голосуємо за юний вінницький талант та сподіваємось на перемогу Даринки. Це була остання інформація на сьогодні. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Далі погода, а я вам кажу до побачення і до завтра.